Громадська мережа «Опора» зафіксувала агітацію кандидата, у якого не відкритий виборчий фонд. Допомогу бійцям на сході України зібрали сумські волонтери. 750 собак стали учасниками міжнародної виставки. Добрий вечір. Новини суботи. Далі в ефірі телеканалу ЮА «Суми». Громадська мережа «Опора» зафіксувала агітацію кандидата, при тому, що у нього досі не відкритий виборчий фонд. Про це повідомила координаторка спостереження за виборами громадської мережі «Опора» Ольга Коренєва. За її словами, в офіційно зареєстрованого кандидата 157-го округу Дениса Сокура 14 червня представники «Опори» зафіксували у Сумах розміщення агітаційних наметів, у яких роздавали листівки. 18 червня подібні намети зафіксували у місті Румни. Наразі чекають результатів перевірки в поліції. Наш спостерігач по 157-му округу зафіксував наявність агітаційних матеріалів, зокрема і агітнаметів, кандидата в народні депутати Дениса Сокура. Це було 14 червня, ще зранку, потім в ЦВК десь по обіді його офіційно зареєстрували. Втім, ми написали заяву на перевірку інформації щодо відкриття виборчого фонду кандидата, оскільки всі агітаційні матеріали мають бути профінансовані виключно звідти. Відкрит. Офіційно відкрит. Вчора або позавчора, я чесно вам не скажу, дуже багато інформації. Відповідно до українського законодавства, здійснення передвиборчої агітації карається штрафом від 510 до 850 гривень. У Сумах відбувся концерт «Реквієм до Дня скорботи та вшанування жертв війни в Україні». Відбувся він у Сумській обласній філармонії. Тривав концерт органної музики півгодини. Його відвідувачами стали близько 20 людей. 22 червня 1941 року розпочалась німецько-радянська війна. Цього дня німецькі війська атакували радянські частини по всій лінії кордону. Тривала війна до 8 травня 1945 року. Нагадаю, що вчора у Сумах вшановували пам'ять жертв війни в Україні. Люди покладали квіти на Алеї Слави та до меморіалу «Вічна Слава». Допомогу бійцям на сході України зібрали волонтери Сум. До збору долучились приватні підприємці, жителі міста та 4 дитячі садочки. Як збирали і куди відправляли майже 2 тонни продуктів та речей першої необхідності, дізнавались мої колеги. Напередодні Юля та Назар, вихованці спеціального дитсадка номер 20, намалювали бійцям малюнки. Розповідають, що на них зобразили. Це вогонь. Це колюча проволока. Це вогонь, це колючий дріт, це кулі. Тут дерево, сонце та квіти. Там намальовано флаг України і там написано. Там намальовано прапор України і написано «Повертайтесь живими». Вони хочуть жити і ніколи не помирати. І не вмирай ніколи. Ми для воєнних підготували солодощі. Ми для військових підготували солодощі, малюнки. І хочемо, щоб вони були переможцями. Щоб вони завжди вигравали. Цей вантаж, який важить близько 2 тонн, волонтери збирали тиждень. Серед усього – продукти харчування, запчастини та дитячі малюнки. Серед зібраного – овочі, фрукти, консервація, мед, сало, сокири та свічки. Саме діти стали ініціаторами, щоб сьогодні зібрати смаколики та малюнки і відправити частинку своєї душі, частинку свого тепла бійцям, нашим захисникам. Дітки разом з батьками та з вихователями малювали, старалися і збирали ці смаколики. Я буду це робити до тих пір, поки рухаються мої руки і ноги. Ми веземо їжу і запасні частини, які потребують хлопці на фронті. Деякі речі для зброї, деякі речі для ремонту автомобілів. Близько 20-ї години волонтери вирушили на Луганщину. Мають доставити зібраний вантаж бригаді, де служать і сумчани. Сьогодні його отримали адресати. Каріна Король, Олександр Новожон, новини на ЮА «Суми». Міжнародна виставка «Собак усіх порід» відкрилась сьогодні на території Сумського аграрного університету. За чемпіонські звання собаки змагались на 5 рингах. Деталі розповість Діана Крахматова.
Ця німецька вівчарка виступає за кілька хвилин. Її власник каже, пес має дві клички. В документах вірний. А коли ми собі його ще задумали, то ми його назвали Бугром. І так він у нас в Бугорі залишився. З 8 травня йому було 3 годика. Ну, вже чемпіон України, чемпіон Молдавії. Яка за рахунком це для нього виставка? Може, вже 20-та, не знаю. Якби він у нас постійно. На виставку. Готується до показу й родезійський річбек на ім'я Беня. Напоїли, накормили. Напоїли, нагодували. Особливого догляду цей собака не потребує, тому сильно й не готувались. В сумах їх небагато, дуже веселий собака. Тільки спеку погано переносить, хоча й африканець. Аляскинський маламут Каїр відпочиває після виступу. Собака здобув звання чемпіона України, приїхав з Московської області. Вдома вони схожі на великих кішок, добродушні, полюбляють дітей. Сімейні собаки люблять подорожувати, їздити на дачу. Бультер'єрне ім'я Соня для того, щоб потрапити на виставку, подолав понад 800 кілометрів. Собачники – це зовсім інші люди, тому мета виправдовує засоби. Ми дуже раді, що приїхали. Сьогодні ми закрили чемпіона України і інтерчемпіона. Альона Тютюник із 18-місячним самоїдом на ім'я Дональд приїхали з Харкова. Собака минулого року виборов титул юного чемпіона світу в Голландії. Сьогодні теж здобув перемогу. Ми в ньому. Зайняли перше місце серед нашої породи. Ми посіли перше місце серед собак нашої породи. Дуже дружелюбний, красивий. Він ще й працює. Робочі випробування для цих порід. Їзда в упряжці. Єдине, дуже спекотно. На майбутнє треба зауважити організаторам, що не можна в таку спеку виставляти собак. Собакам виставляли бали за зовнішній вигляд. Також вони демонстрували проходку. Для кожної породи собак є свій стандарт, за яким відбувається оцінювання, каже експерт-кінолог Крістіна Тар. Але в кожному стандарті, незалежно від цього, є свої типажі. І є ще якби вподобання експерта, якщо це породник, або будемо дивитися рухи собаки, і яка буде більш гармонічно рухатися, це вказує на те, що вона більш анатомічно правильно збудована. То є собачки, які зараз знаходяться в стадії ліньки, і по шерсті вони трошки програють. Ну, це літом, це якби нормальні речі. Окрім України, на виставку приїхали учасники з Росії та Білорусі. Ця виставка є міжнародною. Рангу ЦЦИП – це одна із вищих, так сказати, точок виставочної діяльності собак. Виставка триватиме 2 дні. За цей час на рингах виступлять 750 собак різних порід. Діана Кархматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Завтра у Сумах буде ускладнений рух з 15-ї години у зв'язку з ходою за сім'ю. Про це повідомляє КП «Електроавтотранс». Влаштовує захід релігійна організація місцевої церкви за маршрутом. Вулиця Харківська від ТРЦ «Мануфактура», Покровська площа, вулиця Соборна, Майдан Незалежності, проспект Шевченка. У зв'язку з цим комунальний транспорт курсуватиме з відхиленнями від основного графіку. Також комунальний транспорт курсуватиме за змінами на вулиці Елінська. За інформацією прес-секретарки КП «Електроавтотранс» Ірини Кричко, з 8 до 18 години там буде обмежений рух транспорту. Комунальний транспорт курсуватиме за змінними схемами. Відтак, тролейбуси номер 1, 2 та 5 розгортатимуться біля центрального ринку. Також зміни стосуються автобусів номер 63, 64, 65 та 67. Курсування за змінними маршрутами відбуватиметься без дотримання розкладів руху. На цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам приємного вечора і гарних вихідних.